22 січня 1919 року Українська Народна Республіка та Західноукраїнська Народна Республіка об'єдналися в одне ціле та проголосили свою незалежність. Ця подія утвердила прагнення українців жити в соборній самостійній державі. До сторіччя акту Злуки 22 січня 2019 року на межі двох областей – Хмельницької та Тернопільської – утворять живий ланцюг єдності. Початок формування колони об 11:30. Громади двох регіонів символічно зійдуться на середині мосту через річку Збруч, аби з'єднати в єдине ціле – жовту та блакитну стрічки національного прапора. Святкування сотої річниці акту Злуки відбудеться за сприяння народних депутатів України Сергія Лабазюка та Михайла Головка. На всіх присутніх чекає цікава концертна програма, захоплююче, театралізоване, військово-історичне дійство «Бій підрозділу війська УНР проти збройних відділів більшовицької Московії». Події історичної давнини відтворить громадська організація «Товариство пошуку жертв війни «Пам'ять» з міста Львова». Частування справжніми солдатськими стравами, приготованими у польових умовах. Запрошуємо усіх долучитися до відзначення Дня Соборності України. Доведімо, що сила українського народу у його єдності.